Ледь не загинув від рук матері. На Рівненщині 15-річний хлопчик прокинувся серед ночі від того, що мати намагається зарізати його ножем. Підліток зміг відбитися та навіть сам викликав собі швидку. Як зараз почувається юнак і що загрожує горе матері, знає Сніжана Сидорук. Усе сталося ось у цьому будинку у селі Біла Криниця. Тут напередодні мати вдарила ножем у груди свого сина, підлітка, коли той спав. Близько 4:50 він прокинувся від того, що помітив, що матір йому нанесла ножове поранення. Але йому вдалося її від себе відштовхнути. Почав кричати на допомогу. Це почув батько, який спав в сусідній кімнаті. Жінка спершу не віддавала того ножа. Він внаслідок таких дій також собі пошкодив дві руки. Хлопець, кажуть, у поліції сам викликав для себе швидку та доправила юнака в обласну дитячу лікарню. Колота різана рана верхньої третини грудної клітки. Це дуже повезло, що рана не проникаюча. То це фактично як звичайно проста рана на руці, як пальця порізати, ще щось. Була б проникаюча, були б проблеми. Лікарі кажуть, дивом не трапилося трагедії, адже ніж втрапив у кістку. Це фактично і врятувало юнака. Йому надали меддопомогу і відпустили. Але ні його родичів вдома в Білій Криниці ми не застали. Тут нема нікого вдома, до кого підійдете. Сусіди кажуть, сім'я благополучна, чоловік працює в одному з торгових центрів, а жінка у стоматології. 15-річний син – єдина дитина в сім'ї. Чому мати на нього напала, з'ясовують. Жодних свідчень, жінка, кажуть, не дає. Відтак слідчі призначатимуть судову психіатричну експертизу. Не змогла чітко пояснити, що трапилося і з якою метою вона це зробила. Зі слів чоловіка, того дня і взагалі напередодні жодних конфліктів не виникало. Нами було встановлено, що вона перебуває під наглядом у лікаря-психіатра. Діагноз розлад адаптації. І було прописано лікування. Можливо, вона якісь там таблетки не вживала по рецепту. 40-річну жінку поліцейські затримали за підозрою в замаху на вбивство. Сьогодні її обрали запобіжний захід. 2 місяці вона проведе в СІЗО. За напад на сина жительці Білої Криниці загрожує від 7 до 15 років ув'язнення. Якщо її, звісно, визнають осудною. Якщо ж ні, то їй мають призначити примусове лікування, а дитину, найімовірніше, залишать під опікою батька. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область.